Perkembangan lain, Perdana Menteri Belanda yang baru Dick Schoof tiba di kota Zaporizhia di Ukraina Selatan 2 September untuk bertemu dengan Presiden Volodymyr Zelensky dan mengumumkan paket bantuan baru untuk Ukraina senilai lebih dari 200 juta euro, 221 juta dolar. Ini adalah kunjungan pertama Schoof ke Ukraina sejak ia menjabat awal Juli. Ia menggantikan Mark Rutte yang secara resmi ditunjuk menjadi Sekretaris Jenderal NATO berikutnya mulai Oktober ini. Tanpa berlebihan, kepemimpinan Belanda membantu Ukraina melindungi ribuan nyawa. Hubungan kami lebih kuat dari sebelumnya. Kami bahu-membahu dalam mengejar perdamaian yang adil dan abadi, kata Zelensky. Paket bantuan untuk Kiev akan dikhususkan untuk perlindungan dan perbaikan infrastruktur energi Ukraina dan mencakup dana tambahan untuk bantuan kemanusiaan. Дорогі українці, українки, сьогодні Запоріжжя разом з прем'єр-міністром Нідерландів. Важливий візит і дуже символічний саме у день початку навчального року. Щойно тут, на Хортиці, ми говорили з нашими ветеранами війни. І сьогодні ж представили у Запоріжжі нашу мрію, новий освітній застосунок, фактично аналог дій для нашої української освіти, для усіх наших діточок, для вчителів, для батьків. Це безперечно хороший результат. У час такої війни Україна і захищається, і розвивається, і створює нове, дає можливості нашим людям. Я дякую всій команді «Мрії», усім нашим українським вчителям, кожній, хто працює, щоб освіта в Україні була сильною, і ми додаємо гарантії цьому. Уряд України має чіткі доручення щодо будівництва укриттів, щодо забезпечення шкіл автобусами, і те, що ми обіцяли громадам, ми маємо виконати. Також створюємо програму гарантованого безоплатного харчування для дітей в початковій школі з 1 по 4 класи. І ще МВС, Міносвіти, обласні адміністрації, Мінцифра, громади мають забезпечити повне виконання нашої програми «Безпечна школа». Це створення реально надійного простору безпеки для всіх учнів, учениць, для кожної школи. Цього року і в Запоріжжі, і в багатьох інших наших містах, і громадах школи відкрились для навчання офлайн. Понад 2 мільйони дітей зможуть навчатись у базовому шкільному форматі. Ще близько 1 мільйона дітей у змішаному форматі – офлайн і онлайн. Усе це залежить від безпекових факторів, від наявності укриттів в наших школах, загальних наших можливостей захищати життя. Сьогодні на перемовинах з прем'єр-міністром Нідерландів ми говорили саме про це. Про посилення ППО, про нові системи ППО, про ракети до них, про F-16 для України, про всю необхідну зброю для нашої оборони проти російського окупанта, снаряди для воїнів, техніка, захист життя по всій країні, зокрема нашої енергетики. Сьогодні є новий пакет допомоги від Нідерландів. Дякую вам за це. Ми говорили і про те, щоб Нідерланди взяли патронат над Запоріжжям. Це інфраструктура, це захист нормального життя, це гуманітарні питання, це те, що точно допоможе Україні. І ми цінуємо всю підтримку від народу Нідерландів. Особисто від прем'єр-міністра Schoofa та усіх політичних та громадських діячів з Нідерландів. І, звичайно, моя найбільша вдячність усім людям, усім нашим людям, кожному і кожній, хто береже нашу Україну, наше Запоріжжя, всі наші міста і громади, усі, хто б'ється заради України, працює тут, в нашій державі, допомагає нам. Дякую. Пишаюся нашими людьми, пишаюся Україною. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Волчанском и Липцовском направлениях нанесено поражение формированием 71-й егерской, 3-й штурмовой бригад и 36-й бригады морской пехоты в районах Харькова и Волчанска. Вооруженные силы Украины потеряли до 85 военнослужащих, 3 автомобиля, 152 мм орудия Д-20 и 2 122 мм гаубицы Д-30. Подразделения группировки «Войск Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 14-й, 43-й, 44-й, 63-й, 115-й, 116-й механизированных бригад,
117-й бригады территориальной обороны ВСУ и 12-й бригады Азов в районах Купянска, Петропавловки, Глушковки, Лозовой, Торского и Серебрянского лесничества. Потери противника составили до 430 военнослужащих, 2 боевые бронированные машины «Казак», 6 автомобилей, 155 мм гаубица М198, 122 мм самоходная артиллерийская установка «Гвоздика», 2 122 мм гаубицы Д-30, 2 105 мм гаубицы Л-119. Уничтожены 7 полевых складов боеприпасов, 3 станции радиоэлектронной и станция контрбатарейной борьбы. Подразделения южной группировки войск продолжили продвижение в глубину обороны противника. Нанесли поражение формированиям 24-й, 28-й, 54-й, 117-й механизированных, 56-й мотопехотной, 46-й аэромобильной, 5-й, 80-й штурмовых бригад и 114-й, 116-й бригад территориальной обороны в районах Верхнекаменского, Григоровки, Часова Яра, Ступочек, Предтечина и Максимiliaновки. Отразили контратаку штурмовой группы 144-й пехотной бригады. ВСУ потеряли до 520 военнослужащих, 4 автомобиля, 2 155 мм гаубицы FH-70, 152 мм гаубицу МСТА-Б, 2 152 мм орудия Д-20 и 2 122 мм гаубицы Д-30. Уничтожены 5 полевых складов боеприпасов и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав». Оперативно-тактической авиации, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооруженных сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 143 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты 3 управляемые авиационные бомбы «Хаммер», 26 реактивных снарядов «Вампир» и 30 беспилотных летательных аппаратов. В результате активных действий подразделений группировки войск «Центр» освобожден населенный пункт Скучное. Нанесено поражение живой силе и технике 31-й, 32-й, 53-й, 151-й механизированных, 142-й пехотной, 95-й десантно-штурмовой бригад ВСУ и 15-й бригады Национальной гвардии в районах Дзержинска, Нелеповки, Селидова, Гродовки, Журавки, Заветного и Мемрика. Отражены 9 контратак штурмовых групп 100-й механизированной, 59-й мотопехотной бригад ВСУ, 12-й и 14-й бригад Национальной гвардии и штурмовой бригады «Людь». Потери противника составили до 475 военнослужащих. Боевая бронированная машина «Козак», 3 пикапа, 152 мм гаубица МСТА-Б и 122 мм гаубица Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» заняли более выгодные рубежи и позиции. Нанесли поражение формированиям 58-й мотопехотной бригады, 129-й и 241-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Водянова, Угледара, Пречистовки и Великой Новоселки. Отразили 2 контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 110 военнослужащих, бронетранспортер М113 и противотанковую пушку «Рапира». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение скоплением живой силы и техники 128-й горно-штурмовой бригады, 37-й бригады морской пехоты, 123-й, 126-й бригад территориальной обороны в районах Новоданиловки, Лобкового, Береслава, Токаревки и Херсона. Потери ВСУ составили до 70 военнослужащих, 3 автомобиля и станция радиоэлектронной борьбы. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.